В Одеській обласній федерації боксу побільшало на один клуб. До великої боксерської родини приєднався клуб «Лівша», який базується на вулиці Академіка Глушка. Таку цікаву назву обрали на честь тренера Нуреддіна Алібалі, першого професійного одеського боксера. У клубі працюватиме відомий тренер Азер Мустафаєв. Він навчає своїх підопічних виступати нестандартно та робити ставку на ліву руку. Він вже виховав величезну кількість талантів і боксерів, і тренерів, які працюють разом з ним. На этой базе работает Нуреддин Алибейли. Ну, многие любители бокса его знают. Чемпион страны в полутяжелом весе. И плюс он первый одессит, который был профессионалом в Одесской области. Он здесь работает. Ну, естественно, я рядом с ним всегда. У нас одна команда. И вот сегодня открытие нашего клуба «Левша». Я надеюсь, что будем слышать лучшую сторону, что воспитываются здесь хорошие боксеры. Яскравим дебютом нового клубу став турнір «Відкритий ринг», в якому взяли участь 30 боксерів різних вікових категорій. Виступали представники інших клубів Одеси – «Авангард», клуб номер 1, БК «Одеса», а також представники Харкова. Одразу після виходу з карантину наше місто стає боксерським центром країни. Окрім появи нових клубів та кандидатів на Олімпіаду, цей спорт активно розвивається в закладах вищої освіти, зокрема на базі спорткомплексів Одеської юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету. Традиційно заплановані масштабні змагання – Кубок Престіна, Кубок Литвака та багато інших. Симбиоз взаимодействия наших двух университетов и Федерации бокса Одесской области дает такие плоды, что Одесса дает мне огромное количество чемпионов, огромное количество сборников. Почему? Потому что сам президент вуза Сергей Васильевич Кивалов, кандидат мастера спорта по боксу, начинал свою спортивную карьеру тоже в боксе. Поэтому, наверное, особенно его сердце лежит именно к этому виду спорта. И поэтому огромное количество времени уделяется развитию именно бокса в нашем городе. Я очень благодарен Сергею Васильевичу. Почему? Потому что он всегда, когда мы не обращались, всегда у него двумя руками он протянут и говорит, всегда я за. Когда какое время мы не обращались, он всегда нам свои площадки, летние, короче, площадки на 10-го фонтана. И на территории Юрокадемии есть открытый спортгородок, там всегда нам уделяет. Масса событий спортивного формата, боксерского формата происходит, кубок Литвака, то есть открытие спортивных клубов вот таких вот. И ждем, конечно, самый главный наш летний турнир, это кубок Трестина, турнир имени Трестина, на который будет проведен у нас традиционно в июле. И следует, что все самые знаменитые, самые лучшие спортсмены мирового уровня. Ринг у клубі «Лівша» розміром 3 на 3. Це дозволяє рухатися більш динамічно та постійно бути в напрузі. Ринг надав президент обласної федерації Халіт Мусаєв. В перших боях вже виступали, хоча й молоді, але вже відомі юнібоксери. Наприклад, Расул Гулієв впевнено переміг суперника. Я займаюся боксом вже 5 років, і у мене найкращі тренери, по моєму мненню, якщо чесно. Вони мене завжди підтримують, завжди тренують. Ну, розумієте? І зал дуже хороший, удобний. Все, що потрібно, то і є. Марафон з відкриття боксерських клубів продовжиться вже наступного тижня, а незабаром новий клуб з'явиться і на базі Одеської академії. Сегодня открыт один клуб, буквально через неделю будет открыт еще один клуб по боксу. И буквально через месяц еще на базе Национального университета Одесской юридической академии также будет открыт новый боксерский клуб, Академия бокса. Вы знаете, социальные направленности, где дети со всего города смогут абсолютно бесплатно развиваться, оттачивать свои навыки бокса, конечно, и расти как спортсмены, как чемпионы. Усі учасники вже скучили за виступами. Під час карантину вони хіба що працювали вдома та індивідуально. Я помимо тренировок, а тренировок не было, я и сам тренировался чуть. И я был немножко против, что тренировки убрали во время карантина. То есть, ну, это не очень хорошо. Что делал на самоизоляции? Самоизоляция? Ну, мини-тренировки и много посвятил времени играм. Очень много. И ну, плохо, конечно, что я так сделал. Но лучше посвящать себя спорту и не телефонам. Чемпіонами стають не в спортивних залах, а від того, що глибоко всередині – бажання, мета та бачення. Так казав славетний боксер Мохаммед Алі. Але все ж таки від гарних та доступних умов залежить, чи буде бажання у батьків віддати свою дитину в надійні руки грамотних тренерів. Дмитро Богомолов, Юлія Пальнова, телеканал «Репортер».